Вітаю глядачів телеканалу Репортер. Мене звуть Юліан Аксьонов. і Сьогодні поговоримо про обласні дороги і не тільки разом з Дмитром Рибалкою, начальником служби автомобільних доріг в Одеській області. Пане Дмитро, я вас вітаю. Доброго дня. ми знаємо, що до вас повинно завітати київське, так би мовити, керівництво. Що будете їм по. А, ну, насправді в нас дуже багато чого є показати, і, що відбувалося в минулому році. Це ремонт автомобільних доріг, а саме стан, наприклад, їх сьогодні і ті роботи, які будуть продовжуватись. А, ну, взагалі, щодо е, того візиту, що ви кажете, це три такі масштабні об'єкти. Два з них це відомі Довгобуди, е, Хаджибейський Лиман, міст через Хаджибейський Лиман. І міст через Сухий Леман. Те, що ми в минулому році, наприкінці літа, передала нам чорно... влада міста Чорноморськ на баланс до Укравтодору Служби автомобільних доріг для того, щоб ми його добудували. І третій об'єкт це дорога до Одеського порту, що веде від автомобільної дороги М28 обхід Одеси в Сторону одеського порту зупинимось детально по кожному з пунктів. Перше, сухий, тобто хаджибейський лиман. На якій зараз стадії там роботи? Сьогодні вже повністю забетоновано монолітну плиту. Тобто, ми маємо вже таку жорстку основу, скажімо так, самого мосту. Його розширено вже повністю до тих параметрів проєктних, тобто додано до ще одну смугу руху по лівому проїзду. І зараз ми чекаємо погоду, щоб потеплішало, для того, щоб можна було наносити гідроізоляцію. Тобто треба нам така суха погода і тепла. Ну як тепла, тобто нам окей, буде 10 градусів тепла, але щоб сухо було без дощів. І після чого там вона наноситься за погодних умов, там ну, 5 днів можливо вистачить. І після чого будуть влаштовувати асфальт саме, саме асфальтобетон для того, щоб пустити рух уже по всьому мо мосту так як це необхідно згідно проекту. Тобто ми очікуємо відкриття руху. Руху по проїзду, там, де зараз тривають ремонтні роботи, десь біля середини квітня цього року. Сухий Лиман. Е, Місце через сухий Лиман. Е, ну, е, Такий об'єкт, хоч і маленький, скажімо так, але досить непростий. Ми його прийняли в тих параметрах, там, як було в проєктних, що він воно вже було добудовано, але там дуже багато таких земляних робіт, які не просто земляні роботи треба там відсипати насип. А ця насип, вона стоїть на дуже таких ілістих ґрунтах. Що звісно треба якийсь час для того, щоб вся ця насип консолідувалася, стабілізувалась. Ну для прикладу, там, через місяць за один місяць, десь сідає насипь, там, сантиметрів на 10-20. Тобто, ну, те, що відсипається, воно просідає. Звісно, щоб не було такого результату, як коли ми вже фінішний шар там влаштуємо і пустимо рух, щоб нічого не провалилося. Треба відповідно проєкту біля семи місяців почекати, щоб воно там консолідувалося. Але сьогодні була нарада на чергова, ми кожен тиждень проводимо виробничі нараду на цьому об'єкту і ну, аналізуючи результати, як себе поводить насип. Ми там, приймаємо якісь рішення, наприклад, щодо стабілізації ґрунтів, можливо, там за, ну, додати певні якісь там додаткові матеріали для того, щоб пришвидшити все ж таки процеси. Тобто, розуміння, як зупинити рух мосту. Можливий є ну, не мосту, а насипу, насипу, насипу. проте е, воно все одно зупиниться. Ну ми просто говоримо про скорочення тих термінів, які там згідно проекту. Ну, мені часто кажуть: дивіться, китайці там збирають міст за три за три доби. Я не буду коментувати, що перед цим вони там десь у себе на виробництві там його добрий час таки збирають. Потім ще треба ж запроектувати цю цю конструкцію. Воно збирається. Ну, залишимо. Але е, так, звісно, такий маленький об'єкт, там що просто чекати, дивитись на нього, що сім місяців буде цей насип, Ну, хочеться трошки пришвидшити. Тому, Зараз зарано просто про якийсь термін говорити. Як бачите, ну, коли працюєш суто з ґрунтом по такій погоді, ну, досить важко прогнозувати. Коли вже погода стабілізується, все навколо висохне. Можна було чітко буде чітко перед тим як вже влаштовувати асфальтобетон? Ми будемо влаштовувати насип, ну вже більш детально сказати конкретніше про терміни, коли ми пустимо рух. Але ми е, налаштовані, тобто в цьому році це точно і така надзавдання – завдання це до дня незалежності. Така чудова дата. Хочеться встигнути. Дорогок такий у підсумку, скільки коштував ремонт Хаджибейського мосту. Він ще не, можна, ще не можна підводити підсумки, бо триває ще здача робіт, там, ну, які от були в березні місяці, ще будуть влаштовуватись ну, певні роботи, здаватися, захищатись, так, так би мовити, прийматись, якщо можна сказати, замовником. Тобто ще трохи зрано, але просто можна сказати, що. Сам восьмі, згідно проєкту, який було відкориговано і отримано експертний звіт в минулому році, в квітні місяці, вартість становила там, трохи більше 700 мільйонів. Це за всю споруду, але в цих 700 мільйонів сидять вже ті кошти, які було витрачено там, до коригування. ну, там, Трошки розширення мосту було, якщо пам'ятаєте, це в 2019 році. То сьогодні ми розуміємо, що ми маємо місто, ну, грубо кажучи, там кошторисну фінальну вартість 700 мільйонів. І ті, ті цифри, що ми зараз вже можемо спостерігати, це буде економія десь біля 100 мільйонів. Трохи, трохи детальніше, вже можна говорити після здачі робіт, ну після основних таких коштовних робіт. І ці 700 мільйонів це державні гроші, чи були гроші області? Ні, це державні кошти. Ну, фактично міст будувався державним бюджетом. Ну, ремонтувався. Чи можна зараз, я все розумію, приблизно назвати вартість мосту на сухому лимані? Ну, її можна назвати. Сьогодні ми маємо договір на 700 117 мільйонів гривень. Поки що я не бачу, щоб щось там змінювалось, там, якісь чинники, які там, здорожчували значно цю вартість. Щось таке може скоригуватися, але воно як може скоригуватись, наприклад, там, на збільшення, там, незначне, да, наприклад, так і на зменшення там, завдяки тому, що десь на, якоюсь, на якомусь етапі буде там, десь економія. Тобто, ну, також трошки зарано. Не, не завжди фінальна ціна вона буде вища, ніж перша кошторисна вартість. Вона буває так в минулому році, наприклад, були, були такі об'єкти, за якими була економія там 20-30 мільйонів гривень. Бувало, і у інший бік. А дорога на порт об'єднав, що ви казали. Багато про неї кажуть, сперечаються, кажуть, що вона однозначно потрібна. Скажіть. Яка вона буде за проектом? Чи будуть там якісь відстійники для вантаження? Так, можна говорити, що ця дорога вона складається, скажімо, з чотирьох таких об'єктів. Перше, якщо ми заїжджаємо з автомобільної дороги М28 обходу Одеси, це ну, біля Хаджибею, там де Хаджибей підходить до дороги. Там буде влаштовано паралельно із існуючою дорогою денфорний майданчик для відстію транспорту великовагового десь біля шести там трошки більше шести гектарів на 300, Ну якщо так всі поставити правильно машини, то буде там 300 парків місць. Але там, якщо, наприклад, там, якісь погодні умови, е, ну, наприклад, плюс 30 градусів, великоваговикам нельзя, не можна їхати там, дорогами е, в літній період, то це буде в Одеській області перша така державний, перший державний майданчик, який дозволяє е, нормально виконати цю вимогу. Бо на сьогоднішній день ну, така досить. Е, е, Завдання Шльодінгера, якщо можна так сказати, що їхати нема, ну, не можна там, або да, взимку, наприклад, там, рухатись не можна, погодні умови, проте і ставати на узбіччі також не можна, а куди діватись. Ну, там На заправках хтось стає, також там, не безлімітні місця. Тобто ну, також держава має надавати такі місця, де можна нормально, безпечно перечекати цей термін. Це перше, це буде такий демфорний майданчик. Там також буде ще будівля близько там 300 квадратних метрів. Там будуть. Ну, ми, ми хочемо там з, дати можливість там і щоб помитись можна було водіям, і нормальні там санітарні умови, ну таке інше. Далі, якщо ми рухаємося в сторону порту, то це буде насип, бетонна дорога, і ми рухаємо. То взагалі там ми говоримо про 5,5 кілометрів. Далі ми переходить дорога насип на естакаду. Ну, естакада це міст, який, скажімо, перед під яким немає річки. Угу. І ця естакада буде розширена до шести поліс смуг руху. І на якому буде вже е, узгоджено з проектом Одеського морського порту, е, ста, е, такий е, пункт пропуску зі шлагбаумами для того, щоб можна було заїхати туди, там я не знаю, ну е, в, виконати там е, таможені вимоги, такі митні вимо вимоги. І далі вже ми примикаємося до існуючої естакади, тобто та, що зараз проходить, але не там, де воно трошки далі буде, не там, де євротермінал бере. Ну, за там не просто так пропускає автомобільний транспорт до Одеського морського порту, а вже буде. За іншим напрямком примикання влаштовано і можна буде потрапляти до морського порту. Уточнюємо, ця дорога буде бетонна. Так, це перша буде в нашій області бетонна дорога. Ну вона не перша, скажімо, бо у нас, наприклад, є М13 Полтавка, така відома на, в області. Вона іде від автомобільної дороги, перетинає автомобільну дорогу в районі Любашівки, М-05 Київ Одеса йде в сторону непризнаної республіки Придністров'я і в бік Кировоград... Миколаївської Кіровоградської області. Тобто ну, раніше там можна було до Балти потрапити, ну, розумієте, так? Так, там зверху є асфальт. Є? Ми робимо там такий поточний дрібний ремонт. Ці плити рівняємо і зверху накриваємо асфальтом. Але це була бетонна дорога. Ну, не можна казати, що це буде перше. Але Щ... це історія. У зв'язку з цим проєктом, що буде, так би мовити, хаджибейською дамбою, як її називають? Е ми, ну я не якщо казати про хаджибейську дамбу, то якщо подивитись на карту, то вся ця пересип це і є дамбою. Тобто не можна сказати, що отут от тільки дамба, і все е, вона як не мала господаря, так вона і продовжує не мати цього господаря. Проте, Є зараз, враховуючи, що ми проводимо проєкт реконструкції автомобільної дороги в обхід Одеси. Тобто, ну, грубо кажучи, якщо ми рухаємося по осатово там чотири смуги, потім вони звужуються ну, в районі Дамби, то від цього міс... вузького місця починається проєкт реконструкції до чотирьох смуг до параметрів автомобільної дороги першої Б категорії. То Пропонується проєктом, і місто нам каже, що виділить виділи землю для того, щоб ми могли проводити реконструкцію. Пропонується включити в проєкт реконструкції берегоукріплення так зване. Тобто, воно, якщо ми говоримо про ту дамбу, що там йде там, 3 кілометри, десь біля 2 до 2 кілометрів буде берегоукріплення Проходити в частині проекту, тобто реконструкції, і далі вже е, повертати в бік міста для того, щоб можна вийти було через куяльник на обхід селища Котовського. Тобто казати, що повністю це вирішить питання дамби не можна, бо там залишається О, добре. А якщо ми поїдемо е, там по місцевій дорогі, дорозі звернемо там, також ця дамба ж є. Ну але вона вже не буде, ну тобто, мати відношення до автомобільної дороги державного значення. Так само і там залишається десь біля кілометра невирішеного питання, яке все одно треба вирішувати. Снігову стихію спільними зусиллями побороли. А як дороги пережили? Ті дороги, які відремонтовано в попередні роки не так давно, наприклад, та М-15. Я не кажу про ті, що ми ремонтували в минулому році. Все стоїть, все окей. Тобто, є моменти, де, будуть, наприклад, стерлась розмітка, ну, не в повному обсязі, але є питання. Такі моменти будуть перероблено за рахунок підрядної організації, бо існує гарантія. Тобто, ну, взагалі все нормально. Щодо інших доріг, які, наприклад, Київ Одеса, яка стала ньюзмейкером просто з в регіоні, то там треба розуміти, що автомобільна дорога Київ Одеса вона починалася будуватись, ремонтуватись, реконструюватись ще з 2004 року. Просрочено вже два міжремонтні терміни. Тобто, я не кажу просто там про заміну верхнього шару асфальтобетону, я вже кажу про ті міжремонтні терміни, там, де треба було втручатись в основу, тобто укріплювати основу автомобільної дороги. На сьогоднішній день, ну, тобто, я зрозуміло, що ямковість, коли ти просто ігноруєш нормальну експлуатацію на протязі 10. Років автомобільної дороги, ну до неї будуть, звісно, питання. І сьогодні ми вже завершуємо проєктування по всій протяжності капітального ремонту автомобільної дороги Київ Одеса. І за кошти ЄБРР Світового банку будуть оголошені торги з міжнародним наглядом виконання робіт на ремонтні роботи, капітальний ремонт по всій протяжності Київ Одеса. Приємковість ви згадали. До речі, от питаються люди, питаються водії, бачать, йдуть роботи, служба автомобільних доріг звітує. Чому так багато я? Ну, я просто то, що зараз і казав: на тих дорогах, де десятиліттями ігнорувалася нормальна експлуатація автомобільних доріг. Там будуть ями. Це не, ну, не треба чекати, що дорога навіть дуже супер якості, якщо її ігнорувати нормально доглядати, вона буде стояти там 20 років. Такого не буде. Так само, як і будь-який предмет або жива істота. Якщо людина не доглядає за собою, то ну, ви знаєте, як вона буде виглядати. Не дуже добре. Логіка ваша зрозуміла. А скажіть, будь ласка, вагові комплекси? Так, ми розуміємо, це «Укртекбезпека», але є в вас якесь взаєморозуміння з ними, бо часті, якісь скандали, що вони їх ставлять там, не там. Ми бачимо, як там по 50 тонн їздять влітку, Кавуни там ще. Коли це може закінчитись? Коли ми побачимо чіткий ваговий контроль на дорогах. Укртрансбезпека називається організація? Укртрансбезпека, так, так вибачте. А, ну, На сьогодні я знаю, що зважується, габаритно-ваговий контроль проводиться на Київ, Одеса, на КПП Дачному. А, все. Тобто майданчиків у нас в області більше, ніж-де будь в будь-якій області України. Це 26 бетонних майданчиків в тобто там, де можна заїжджати згідно норм, там рівно. Можна вставляти обладнання, можна проводити рейдові, ну, тобто, багато можливостей для того, щоб е, захищати програму великого будівництва сьогодні. Ну, чомусь вони поки стоять. Тобто, були листи, ми звертались, просили, щоб якось це. Але там є існує кадрова проблема, там існує фінансова проблема. І я, ну, чесно кажучи, не дуже. Володію інформацією, чому там насправді все ж таки ми не маємо того належного контролю, який мав би бути. Але просто я знаю, що там змінився керівник в Одеській області. Я ще не знайомий, ну буквально там не досить давно. Проте є надія, я сподіваюся, що в цьому році, коли почнуться жнива. Що робота налагодиться, а ми тільки будемо цьому сприяти. Тобто, якщо я повністю відкритий до будь-якого конструктивного діалогу. Бачимо діалу. новини, що у вас з'являються нові тендери. Розкажіть про них, будь ласка. Ну, Це тендери на будівництво, на ремонт, ремонтобудівельні роботи, скажімо так, та проєктні роботи. Там дійсно такий вже конвейер. Тендерів, бо ми в минулому році так досить добре попрацювали над виготовленням важ... проєктної документації на ремонт автомобільних доріг, дуже важливих таких в регіоні. А сьогодні сподіваємося їх визначити переможця, хто ж буде ремонтувати це. Яка загальна сума цих тендерів? Я не можу сказати, бо вона пост динамічна. І я навіть чесно кажучи, зараз не знаю, що, що там активно, бо у нас є така дуже досить велика проблема. Ми сьогодні повністю погрязли в антимонопольних таких е, оскарженнях, скажімо так. І все було б нічого, якщо б це було таке конструктивне оскарження. Ми зараз маємо е, з декількома таких компаній, не досить, скажімо так. Не, не досить. конструктивні відносини. не відносини. Я маю на увазі в них за мету якась друга, незрозуміла. Бо знаєте, не можна виконувати роботи будь-якій компанії, яка там, не має досвід, там, матеріальної бази, не має досвіду. На автомобільних дорогах державного значення. Ну, вибачте, не час. Навчати, навчатись там є дуже багато там, різних об'єктів, на яких можна набрати досвід. Але є ряд компаній, які систематично просто, ну, це можна навіть якось кваліфікувати. Я сподіваюся, це буде скоро зроблено щодо певних там, дій, зриву тендерних закупівель. Дякую вам, Дмитро. Я нагадую, що в нашій студії був Дмитро Рибалка, начальник служби автомобільних доріг в Одеській області. Залишайтесь, будь ласка, з репортером. Буде цікаво.